Добрий день. Добрий день. Я прибула буквально от недавно. Дайте вот сюда. Ну і нашу стару зацілувати. Ну, стару і треба цілувати. А кого ще? Сонце тут, да. Ідіть рядом сідайте. Як здоров'я? Що? Чопуся, нібось із огорода не вилазите, да? Ага. Буряно, що вони чик-чик, а мені серпом усе. Да, да, да. Так і зараз спрашиваю, як здоров'я? Говорить, ай, ні, нема здоров'я. А я говорю, ви, мабуть, не вилазите з огорода. Скільки соток обработали вже? И сколько гектар вы уже обработали? Бабушка Оль, сколько гектар обработали уже возле дома? Да, да, да. Бурьяны говорит, растут. А Галя приїде, не? Ой, Галя немає, як їхати, нема цього транспорту, а автобуси ходять на вихідні, вона зробить. А. Вона не приїде. Я поняла. Вже з кимось, трандуристом, сусідком, може приїде, а так вона немає як. Я? Люба, що саме з бабуні стежить, то тільки ворога. Я не бачила, що. Що підемо? Сама кукуруза, вже сусід кукурузу сіє, а я вже так. Баба Гуля приїхала на дачу. На дачу. О, ви тепер дачниця. Да, да, тепер не село, а дача. Да, да, да. Нічого. Отдыхать теж треба. Да, да, да. Это да. Заскучали за видами? Сейчас покажу. Солнце уже садится. Солнце низенько. На-на-на-на-на. Солнце близенько. Солнце низенько. Oh,
все. Да, дід. Манюньки. А півники ці від цих курочок продають по 5 рублів. Наріса кай люди беруть. А я думаю, півені дуже. А Вася каже до мене, то візьми. Вася, це ж воно, чого це буде, знаєте, а що як ця курча ходить, це такий це півенький. Це ж кури не сучки, які от у вас були, жовті. Ото курки у вас колись були жовті, не сучки. Ні, ну то які вони, не гладкі, ну скуді. Так само той півень, воно ж не це, куди. Хай Ларіса, люди беруть. Не сучки були оці. Іра, Саша, Ірина їздила. Така Галя, то мені здихала. То мені собаці продавала сьогодні. Поскільки поздихали. Іра, що це дивить? Не знаю, я кажу. А вони чуть не дуже їх хочуть, вони вже... І таких ось манюні теж. Вони продають вже, ви знаєте, що завжди великі вже. Я кажу, Ларіса, попитайся, чи є маленькі. То вони дивіться, що такі курчата, то Лариса по 26 рублів суточні маленькі, а це 55 маленькі. Лиля, скільки бачиш? Та й не знаю, Лариса взяла 10 мені, і собі 10. То вчора, поки поїхали на город, туди, на поле вони, ці курчата вдома, приїжджає Янака. Бабушка, я не знаю, воно покупало. Закупає їх. Сама вдома. Ну, Мар'яна я, вона що хоче, та й там робить. І не боїться нічого. А Інна питає, а воно пищить вже вкрала в коробку, воно ж мокре, ну вже трохи обслухає. Інна каже, в якій ти воді купала, в холодній чи в гарячій? Мовчить, не признається. І каже, воно само покупало. Та Яна, да. Різа не може покинути. Все хазяйство на ній. Скоро Лариса на пенсію пойде, Яна вместо нее будет. Вона і так, їм 8 робить. 8. Це вже старша, як була така, може, років 3. Така, мабуть, як Вероніка. Да. Вони полупилися в інкубатор, вона потовкла там. Але ще не говорить. Ну, так, може, може, знаєте, на таке. Потовкла тих курчата. І вона каже, що ти руки миєш? А вона в ванні вже руки миє. А, не кажеш нічого, до тих курчат, а там і живі, і вся, полуживі, і що бачила там робили. Хазяйка в 3 роки, вона вже хазяйка. Не боїться, пішла з Ларісою в клітку і ловить. Ну, це качки, вони так не кукали, я не чую. Це ж ці. Вона їх не чула відколи. Це ж ці муларди. Муларди? Це вони просяться вже погуляти, так? Ні, це не чуєш, як бакають, а ти так. На зміну хочуть. Тьок-тьок-тьок-тьок-тьок-тьок. Говорить, що ви цеплят вигулюєте, а нас ні. А дідові кав-кав-кав-кав. Бачите, ці качки? Ага. Дідові і баби. А, це дідова і баба? Дідові
А цеплята чиї? Танини? Це мої качки, бабуніні курчата, а дідові качки такі прості. Мої муларди, а дідові прості. Ага. Марія Семеновна, як ви їх випустили отсюда? Кш-кш-кш-кш-кш. А ну-ка ж. Давай, Халяра, йди і сюди, і перевітає у тебе. А ти їх не можна лить? Кш-кш-кш-кш. Ну, не гляти не можна. Давай туди. Не, я не хочу сидеть. Я в машине так насиделась. У меня уже одно место было. Ага, здесь еще. Таня, не съедят здесь эти птицы все, как налетят, да съедят, как поспеют? Они не едят. А, они только солодка, да? Черешню всю поела. Та в інтернеті повно всього, Таня, всяких штук пугаючих. А, вони перший день бояться цих пуговок. Да? Я калок. А тоді при... Ага. Я там піду, бахкаю, бахкаю, і не втікає. Як я вже встала, і там... Ай, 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 Може, сіткою якось перекривати, щоб черешні, говорить, сідає. Лукуся, передзвоню, бо я зайнята. На роботі, баба Гуля, курить. Я передзвоню. На собрання, каже Марія Семеновна. Спортсменка, спортсменка бігає. Та що, уже гнать, Таня? А, понятно, понятно. Ага, ругаются. Ведь что ж, куры бегают, а мы не можем. Выпустите нас тоже. Уже, видите, уже в очереди стоят. У дверей уже, чтобы выпустили. Угу. Таня, они, главное, выстроились. Они просят тебя бачить на... Угу. Где моя палка-выручалка? Баба Оля пока не забыла. Тримайте. Дівочка, вам гостинець і сківи. Тримайте. Дівочка, я тебе саму більшу палицю знайшла. А що ти думала? У мене пиндика якусь. У тебе пиндик, у мене пиндище. Дякую, дякую. Главное, не болейте. Самое главное, тримайтеся, тримайтеся и тримайтеся. Что такое, а то расслабились? Люба, я все лекарства поменяла сама. Да? Здорово. Лекарства не надо отменять. Вот. Да? Баба Оля, лето пришло, лето пришло, сама себя... А, да? Ничего не трогала. Уже... Здорово, уже нашу дичей пришло. Угу. Упражнення, упражнення, упражнення. Да, я часто роблю. От. Нема що робити, то на дивані ноги задаю. От правильно, все таке треба. Давлення піднімаю. Да. Молодежі, Таня не спить, ти хочеш ще спати 80 років. Ну так, видите, всім нерви. Тепер нерви на... У всех. Нема никто такого, не спит. Так проблема, да. Тамара говорит, для меня это самое лучшее время, когда, говорит, спать хочется. Ну вот хочется мне, да. Говорит, чтобы вот хотелось сильно спать, да, говорит. Сейчас она не может, да, да. Ну сейчас вот последнее время, вот в Канев поехали, она немножко начала, да,
Спать? У мене вікно, особливо як ті летять, знаєш? Угу. Шахеди. Я такий, думаю, це вже все. Так страшно взагалі. Ми в Каневі, коли були, господи, над нами летять, слышно, Боже. Не збивали над цим, от моє гухне, ти ж не знаєш, де воно впало. Ну, бачи, да? Я тобі одячу, що ти кожен... Ой, бабо. Дяша, ви головне живіть, щоб крепко здоров'я, щоб було. Бабу Голю, отомстіть. Отомстіть, отомстіть, да. Що пізно, каже. Да. Я вдома не вечеряла, бо рижа мене, я боюся. Це не буде. Які в нас цього бомби є? Бачите, які ми хитали? Які? Рожки, говорю, яйця, рожки. Що нас таки навалило? То я думала, і все. І що? Ну і... Їсть, бери, чого ти? Не тебе його, бачите, таке, як грибке. А як такі локшинки, як то свої домашні, то ти добрі. А яка в зиму, як і я, не було таких. І дедненьки. А це не хочеш? В детстве и беляши ел, и пирожки ел, и все, что ел, и нормально. А сейчас? Что-то трошки возьмешь и все. Так, Таня, штук 20 их надо, чтобы бросать. А то бегай за каждым. Люба, кореспондентка наша є. Іда, приходь кури пасти. Качки, качки забудь. Вона не чує далеко, вона. Іде? Ні, вона мусорка у нас. Насидало. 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 А куда мы их гоним? Вот туда? В хлев? Угу. Радость, скажи. Все, идемо. А кто будет качки выпускать? Давай, иди на природу. Ракеты, ракеты. Как ракеты? Все же обойдусь. Они уже сюда не бегут, да? Щоб на берег, бо вони ж почують, можуть до води побігти. Определенне время всім. СПА процедури. Отдых. Їда. Що нема? Иди, подружка, рядом, подружайка.
Дивіться, яка я червона, бач? Червоняста? 100 грам випила. Та червоняста. Алкашки обидві. У мене цвіт не красний. Я даже венца не пила. Даже... Да. А, як білію? Да, як вип'ю червоні, а ти білієш. Я, між прочим, теж становлюсь красною, як помідор, якщо вип'ю, даже вино. Дивіться, я вже бачу, як загоріла. Да, загар у тебе хороший. На морі була? Да. Тільки що приїхала. Подивіться точно. Ух ти, куди ти їздила на морі? Я скажу, у нас таке секретне тут є. Загар швидко бере. На два часа й готов. Що то я біла? Завтра теж на морі поїду. Як завтра буде... дощ, кстати. А, да, то де море. Да. Я тебе тоді, як не буде дощу, ти хочеш загоріти, то я тебе відправлю. Ні-ні-ні. На море. Та я ще пікаю. Бабушка Даня чуть не прибіла. Ой, бабушка Оля чуть не прибіла. Ні, вони ні, це по них так кидаємо. Пізніше прийде, може. Ліда прийде чи не прийде? Ну, я коли приходить, коли ні. А бабі Голі, як де немає, то дід казав, вже, я кажу, бабу Голю, вже вас штрафний, де не будемо пускати. А дід 6 часов, так, баби Голі немає. Що ж це вона не йде? Я кажу, прийде ще. Кажу, все, бабу Голю, будете опаздувати, будемо робити виговор. Зараз ми покажемо, як розвлікається бабушка Оля вечорами. Які? Цього, як? Все. Які в нас... Бабушка. Розвлікаловки для... Да. Для... На вечерниці приходжу. На, вечер... да, на вечерниці? А ну, я покажіть, як ви там на вечерниці. О, бачите? Ага. Головне, ми сидимо, бабушка уїхала. Нам качки пасали. Ну то що, баба Оля, та ми щось біднім. А вдома хто що дасть? Як десь підете, то хто щось дасть, а вдома ж ніхто нічого не дасть. Ще тільки остатися ночувати. Ну то скільки діла, все буде греміти, приходьте. Місце є свободне. Ага. Розлікаловка. Хоп, хоп. Завтра зразу пів-п'ятий, пасти. Так, да, баба Оля. Що, Вася? 5 часов ранку качок пасти. Та на що вони вам? Тьо, діти, ко тут, вони хай тут дійдуть. Значить, я позвоню, розбужу. Дівчат. Розлікається, бачите, веніками. Я як дід Василь, я не можу рано. Маня може до 8-го, до 7-го, а я не можу. Я йду в веранду, лягу в веранді, бо в хаті не можу. Ви що, з чим-то пахне таким? З чим-то пахне? Чимось пахне? Ну таким, знаєш, приємним. Може, це Ліда клубнику варить? Та ні, з цвітов щось пахне. Да, бабуля, у вас, може, щось на газі таке пахне? Ні, щось таке, як цвіток. Люба, знаєш, може, що тут клубника, вона вже перестигає, ти, може, де, знаєш, запах. Ну, клубника не пахне, якимсь цвітком пахне. Ні, то да. А воно, видно, клубника вже, знаєте, де перестигає, не така. Тут ще ті, тут не п'єш і чорнина, а як випіш, то... Не видно, чи що? А хто к нам іде? Ми вже Ліду спомінали. Де та Ліда, де та Ліда? Не йде качок пасти. Привіт! Іди, красуня. Проходь, проходь. Так, дайте бачу. Дивись. Садитесь. Ногой давай. Ліда, сідай. Похудала. Ні, я не показала. Да. Може, чуть темне одягло, може, поэтому. Немає інтересу. Інтерес нема. Як здоров'я? Робота, робота, ще раз робота, ніякого здоров'я. Якщо робота, значить, нема. Якщо работаю, значить здорово. Понятно. Так і бабушка Оля. А я говорю, нема здоров'я. Я говорю, що там, на гектарах землі там. На землі, я говорю, там. Порхуюся. Чи що ви кажете? Літо всі здорові, слабих нема. Да, а да. Зима починається все літо, починається. Да. У того давлення, у того серце, у того то, у того все. Всі.
Тоді всі слабі. Угу. А зараз нема коли. Правда, Вася? А де дівся? Білокрилка чи що? Полдурак. Портулак. А, портулак. Портула. В мене ж мої, вони низькорослі. Вони не будуть здорові. Ні, то це свої до Києва вскіти, а в мене не яранчика. Портулак, китайці чи корейці салат ділять і їдять. Дашенька, делікатес. Делікатес, да. Це нам треба вирощувати та й продавати. Не говори. Портулак. Їдять портулак, ні, портулак. Ні. Півтора місяця. Ну, считай півтора місяця. Хай би хоч три, а вони тебе за півтора місяця не... Ні, ну вони вже були там на день. Хай два місяці їм, але не три. І вони вже, де, вони вже виросли, вже вони такі... Ну, знаєш, може, що на них м'яса немає, бо воно ще не... Ну, жир є. Це все, то... Кажу, що виленяють зараз, що ці типу рішення. На ніч громити будуть. Хай би вичує, як мало вже тут день. Як його включити? А вона каже, як кине і гвалт кричить, що це включити треба телевізор. Марія Семеновна просто не сидить. Їй треба щось забрати. Не хоче вона сидіти. Сидіти ага. Не доїдає. Пішла як в хату буде віддихати, а вже вискочила вже клубнікуся. Когда ми не побачили? Таке 140 на 80 невелике, але десь то солі, бо тут ось його і дає в голову. В голові так якось дурно. Думаю, піде дощ і воно гниє. Прямо яке тільки що погнило. Ти нашу хай. Да. Хороша получилася. Да. Густенька получилася. Ну, має, там, може, ти з клубніки варення готував? Варення це... Ліда, хочеш, підеш у завтра, замову вже назбираєшся. Принесла мені ось таку мисочку. А-а-а. Півтори літри получилася. Угу. І ти зварила, так? Я зварила варення. Я не знаю, що в неї робити. Як помиємо, то воно до ранку. Нашу мисочку. Її обирати не треба, бо батько пускає, а це так не буде. Рано стане, обирати, ні. То вона в болоті. А ні, воно дві, я на день ще клюба приїхала, то що їсти вона на тому? Поставимо холодильник. Умієш, поставиш холодильник. Краще виберемо. Ну, написано попередження, що жовта зона, що буде завтра штормове попередження. Да. Парить не на шутку, да. Любі на дієті, то Любі немає. Да, у Люби така дієта була, і вареник даже не смогла поїсть. Там і холодець був, і утка була. Аж вечерить не хочеться. А що ти їсиш? Ну, от це все поїла. Дієта у мене така була. Утка и холодец. Это у меня такая диета. А солодкую я не ем. Торты я не ем. Холодцовая. Это ж так, что я даже вареника из вишни ни одного не попробовал. Да, будешь? Давай. Киселек есть. А киселек? У меня тоже, я варила тоже. Да? Сегодня все. Никто не нуждает. Вся карачунка наварила кисель. Вишни пропадают. Баба Оля, я к вам завтра приду на это, на киселицу. Есть киселица? Не диетично, да. Что-то вы так ее сильно цукру багато кладете. А як кисло їсти? Ну не кисло, а так, щоб трошки було. Ягоди кислі. А, да, світ відключили, кстати. Відключили світ. І що тепер? До 12 ночі будемо без світа, да? До 10 може. Люба приїхала, світ відключився. Мені сюди подали.
щоб не перетруждали. Треба було їй дати. Ти вже таку вибираєш під лік. Ну, то це червоненька, куди викидай? Ой, бо то позабирай. Так, так. Ой, червоненька. Дай її запіканки. Олю, кидай, їжджу на торта. Я не до пін порушкавитиво, диви. Я не знаю, я таку покидала. Куди? Так, для ручі запіканки. Ріда, для тебе вареника ти геть не попробувала. Не вважаєш. Все. Марії Сем'яновні не вважаєш, Люба. От заставляють, заставляють. Я хотіла клубничку хотіла поїсти. Ти попробуй. А тоді закусиш клубничку. Ну вже ж пізно, вже 8 годин. А ти ж не лягаєш. Не можна. Ладно, Марія Сем'яновна, дивіться, один з'їм більше не. Все. Це мій ужин. Візьми тарілочку, бо зараз капну. Все, капнуло. Це треба, це людина родиться з цим. Давайте зараз попробуємо, у кого який голос. У мене взагалі на ніч давайте. У вас, баба Голі, був гарний голос? Не можу молитися. Голя гарно виводила, там гарно співається. Ви на баба Голі пробуєте. Раніше у всіх були голоса, бо співали кожен день. Так, так. Раніше всі оце зібралися. Ви вже ярки. А ще Ксенію чинався на трошки була, боже, ждуть корів, ідуть вже на 500 там попістеляю, що там зроблять, їсти роздадуть, і ждуть корови вже будуть пивати. Сидять чистим полі на релі. От співали весною, прилетіли журавлі. От, де колгосп, де ми так чути, так гарно співали. Ще як дядько Андрій був живий. Так, так. То там чую співають, то в того іменини. Ну, а він же ж виводив, він же ж співав так, що це капець. А зараз вже немає. А у вас сім'я, скільки музикаль... на музикальних інструментах у вас всі грали? А, ну у нас і Мітя на гармошку, і Вася. Ну, що ти розказуєш? Да, ці... На нерви. Раніше в кожній хаті грали, на чомусь грали. Да. Раніше було так, а зараз нема вже кому. Хто буде? Батько, він теж треба буде. А вона м'янька добра. Чого нема холодильника? Нема світу. Ну то включать. Хіба ж його не буде скільки? А я буду гриміти, будемо виключати. Находилась ще тут. А вдома наробилися, то ще в нас цілий вечір ходить. Сядьте, посидьте. Я встаню позицію. Зарядка. Калорії виходять, так? Да? Ворушитись позицію. А я там у комарі. Це ще, ось ви зайдіть на берег, мані. Та й не мона. Мала хороша, туди ти. Я ось понесла мусор, як залізла туди. Та й вилізла вся з комарами, страшне. Баба Ніна казала, взагалі нема. Так, каже, на двір вийти не можна. Це коло віранди щось палить. Там її привезли щось таке палити, щоб комарі гоняти. То каже, коло дверей, хоч нема коло дверей, а кругом не можна очей відкрити. Береш, що вийде на берег. Береш. Було зразу троє, три головки виглядало, а це двоє, одного десь нема. Може рабець украв, може що йде. А що, рабець хіба краде? А чого? Так. Ой, Боже, а чого вони не відходять від них? Як вони мали?